Вітаю, друзі геймери! Чи любите ви темні затишні печери, звук кирки та вибухи? Якщо так, то вітаю! У вас живе частинка дворфа. А це значить, що впертість, наполегливість і тверда як камінь жага досягнути свого вам знайомі не з чуток. Сьогодні ми занурюємося в похмурі глибини печер планети Гоксис 4, щоб розібратися, чому Deep Rock Galactic Survivor – це не просто спін-офф, а гідне продовження легендарної серії. А щоб не загубитися серед темних та страшних печер YouTube, підписуйтесь на Подільський Респаун, тисніть вподобайку і в'йо до огляду. На відміну від свого кооперативного попередника, Survivor – це класичний автошутер. Жанр, де ви керуєте рухом, а стрілянина відбувається автоматично. Багатьом він знайомий за мобільними іграми, але тут усе масштабніше, вибуховіше і дворфійніше. Гра вийшла у ранньому доступі у 2024 році, а вже 17 вересня 2025 року отримала повноцінний реліз із новими механіками, режимами та великим обсягом контенту. Моє знайомство з цим проєктом почалося ще рік тому, і з того часу бачу, наскільки старанно розробники його вдосконалили. Суть гри проста як борода дворфа. Ви занурюєтеся у процедурно згенеровані печери, наповнені ресурсами, мінералами і, звісно ж, ордами агресивних жуків. Ваше завдання – вижити, викопати, знищити. Кожне занурення має від 3 до 10 рівнів, залежно від типу місії. Сюжету як такого немає. Усе крутиться навколо геймплею, постійного розвитку і бажання стати найефективнішим бурильником у Гоксисі. Ваш головний союзник – це ваш потужний арсенал. Від дробовиків і гранатометів до лазерної зброї. Усе, що потрібно, щоб зробити печеру трохи безпечнішою і значно гучнішою. Система прокачки працює за принципом «вибери одну з 3 карт поліпшення», тож кожне занурення формує власну комбінацію здібностей. Кожен знайде тут саме ту зброю та поліпшення, які прийдуться йому до душі. А між рівнями ви можете витратити зароблене золото і нітру в магазині. Без обмежень по кількості поліпшень, поки у вас буде чим платити. Усі фанати оригінальної Deep Rock впізнають знайомі види зброї, але тепер кожна має більше варіантів модифікацій, покращень та бонусів. Усе це робить гру схожою на вибухову головоломку, де ти одночасно і копаєш, і виживаєш, і насолоджуєшся хаосом. Гра пропонує 4 основні класи: розвідник, інженер, бурильник і кулеметник. У кожного власна стартова зброя, здібності та навіть підкласи, які додають ще більше різноманіття у цій вибуховій вакханалії. У повному релізі з'явилася ще одна важлива новинка – спорядження героїв. Тепер можна налаштовувати екіпіровку під конкретну місію або власний стиль. Це додає глибини і стратегічності, якої бракує більшості автошутерів. Крім того, система метапрогресії дозволяє покращувати базові навички між місіями. Тобто, чим більше копаєш і виживаєш, тим сильнішим стаєш. Дворфи, як відомо, навчанням не гребують. Survivor не дає занудьгувати, попри те, що сам геймплей досить одноманітний. Тут є базові місії для прокачки, випробування майстерності з обмеженнями, що приносять додаткові бонуси, а також аномальні занурення. Рівні зі спеціальними модифікаторами, які змінюють умови гри і роблять її ще складнішою. Окремо варто відзначити новий режим – супровід, де ви захищаєте бурильну машину, поки вона добуває ядро. Це додає елемент командної напруги навіть у соло-гру. А для тих, хто вже став справжнім дворфійським ветераном, є щотижневі місії підвищеної складності. Там вороги агресивніші, ресурси цінніші, а нагороди по-справжньому епічні, легендарне спорядження, купа досвіду та задоволення від перемоги. Deep Rock Galactic Survivor зберігає свій фірмовий стиль. Насичені кольори, темні печери, вогняні вибухи, електричні сфери і нескінченні орди жуків. Оточення повністю знищуване, що робить кожне занурення унікальним. Оптимізація на рівні. За десятки годин гри не виникло жодних технічних проблем, що в дочасному доступі, що після повноцінного релізу. Цікаво, що керування геймпадом тут відчувається зручніше, ніж клавіатурою. Це ще раз натякає, що гра створювалася з думкою саме про консольний досвід.
і там вона справді розкривається наповну, особливо на портативних консолях, таких як Steam Deck. Зізнаюся, спершу я сприймав Survivor як просту аркаду для перерви між більшими проєктами і не покладав на неї великих надій. Одна з причин, чому я взагалі почав в неї грати, це недорога гра з повною підтримкою Steam Deck. Але потім перше занурення, друге, 10 і ось уже понад 50 годин на лічильнику. Вона затягує неймовірно. Її простота, темп і постійний прогрес створюють той самий ефект. Ще один забіг і йду спати. Але ти не йдеш. Особливо тішить повна українська локалізація, яку розробники додали вже в ранньому доступі. Це був ще один з факторів, який допоміг мені прийняти рішення саме на користь Survivor. Deep Rock Galactic Survivor – це один із найкращих прикладів того, як можна переосмислити улюблений всесвіт. Це не просто Vampire Survivor з киркою. Це вибухова яскрава гра з власним обличчям і характером. Вона не має глибокого сюжету, але дає відчуття сили, прогресу та драйву. Якщо хочете просто відпочити після важкого дня, влаштувати буровий Армагеддон і знищувати все, що ворушиться, ця гра подарує вам десятки годин кайфу. Рекомендую її і фанатам Deep Rock, і тим, хто ніколи не чув про Goxes. Особливо, якщо граєте на консолі. Там вона почувається як удома. Чи раджу я вам у неї зіграти? Так, без жодних сумнівів. Попри свою простоту та, здавалось би, одноманітність геймплею, гра не набридає і постійно кидає вам нові виклики та можливості. Грати в неї можна, напевно, вічно. Хіба що колись закінчаться жуки, але впертість дворфів і їхня любов до копання – ніколи. Rock and Stone, брати і сестри. До зустрічі у печерах!